У Кременчуці відкрили другий рекрутинговий центр Збройних сил України на Полтавщині. Він розміщений на території ЦНАПу. І про роботу і функціонал центру ми будемо говорити далі. З нами на зв'язку Олексій Бежевець, уповноважений представник Міноборони із питань рекрутингу. Пане Олексію, вітаємо. Слава Україні! Так, перевіримо зв'язок. Як ви нас чуєте? Добре, давайте тоді принагідно нагадаємо глядачам, що це за місце, де вручають повістки, який його функціонал. Тобто не вручають повістки, я мав на увазі. Абсолютно вірно. Це місце, де не вручають і не будуть вручати повістки. Це ЦНАП. Це абсолютно цивільне середовище, де працюють цивільні люди. Цивільні рекрутери, які надають інформаційно-консультаційні послуги людям. Пане Олексію, ми, на жаль, дуже погано вас чуємо. Попросимо нашу технічну службу перенабрати вас, для того, щоб було комфортно чути і нашим глядачам, і нам, зокрема, тут в студії. І розмова була більш конструктивною і зрозумілою. Олексій Бежевець, уповноважений представник Міноборони із питань рекрутингу. Ми намагаємося зв'язатися з приводу відкриття чергового рекрутингового центру в Кременчуці. Це другий рекрутинговий центр Збройних сил України на Полтавщині. Таких планують до кінця року відкрити більше, ніж 30. Якщо мені не зраджує пам'ять, по всій Україні, в різних регіонах. Будемо говорити про роботу, функціонал цього центру. Функціонал, зокрема, і робота, вони будуть схожі і аналогічні, незалежно від того, де знаходитиметься подібний центр. Олексій Бежевець, уповноважений представник Міноборони із питань рекрутингу, знову з нами на зв'язку. Як ви мене чуєте, пане Олексію? Чую вас добре, сподіваюся, мене теж. Отже, давайте спробуємо. Повторімо із самого початку про функціонал рекрутингового центру, який сьогодні відкрили у Кременчуці. Так, цивільне середовище, ЦНАП, де рекрутерші надають послуги. Фактично послуги інформаційно-консультаційні. Кожному, хто хоче знайти себе в армії, хто хоче зрозуміти, яка є вакансія, в якій частині, і, власне, цю вакансію податися і знайти себе на конкретній посаді, в конкретній частині, кожен може сюди прийти, цю послугу отримати. Тут пояснюють, тут допомагають, тут консультують, тут надають контакти конкретних військових підрозділів, для того, щоб у них з'ясувати всі вимоги до конкретних посад. І з огляду на все різноманіття посад, які зараз є, власне, і вакансії. Кожен може сюди прийти і зрозуміти, а як, власне, потрапити в сили оборони. Що для цього потрібно зробити? Стати на цей шлях, бо для того, щоб допомогти людині себе знайти, відповісти на всі питання і потім допомогти, власне, почати рух на конкретну посаду, конкретну частину, для цього створюємо центри рекрутингу української армії, які, я знову ж таки повторюся, з того, що ми з вами почали спілкування, тут не роздають повістки. Тут їх не можуть роздавати, не роздають, ніколи не будуть роздавати. Це цивільна абсолютно установа. Так, але ж чи трапляються ось такі ситуації, коли людина звертається до рекрутингового центру і приблизно в той самий час їй приходить повістка? От як людина має діяти в цій ситуації? Ми пояснюємо людям, що навіть якщо в тебе є повістка вже, це не забороняє жодним чином. В тебе є можливість прийти і себе знайти, зрозуміти, на яку вакансію ти ще можеш податися, потрапити, підібрати для себе цю вакансію. Тобто наявність повістки у людини на руках, там для звірки облікових даних. Ми говоримо про бойову повістку, коли людина вже пройшла на ВЛК і вже фактично готова до відправлення в частину. Ні. Перша, друга повістка, тобто повістку, які надаються людям для звірки облікових даних. Навіть після цього людина може прийти і, власне, пошукати собі вакансію, пошукати собі місце в конкретній бригаді, на конкретну посаду. Це працює. Це працює.
14-й рекрутинговий центр, який відкритий в Кременчуці, це вже 14-й загалом по Україні. Наскільки багато звернень центри отримують? Чи встигаєте ви зараз зібрати якусь статистику стосовно цих цифр? І чи можемо за першими результатами оцінювати, наскільки реально, щоб рекрутинг в подальшому повністю замінив мобілізацію? Чи ми від цього ще дуже далекі? Насправді це два процеси, які можливо доповнюють один одного, тому що це про комплектування та військових підрозділів, але вони жодним чином не заміняють один одного. Тому що рекрутер це про добровільний свідомий вибір людини прийти на конкретну посаду, конкретну частину. Так. Ось. Тому два процеси рухаються паралельно. А з приводу статистики, вона, на наш погляд, цілком позитивна і обнадійлива. Більше 2000 звернень. Близько вже до 3000 звернень за час розвитку цих центрів, бо вони тільки зараз започатковуються, розвиваються, вже надійшло. І більше 300 людей знаходяться в процесі оформлення на тій чи іншій стадії руху до своєї посади, в свою військову частину. З огляду на це, а також на те, що ми активно зараз відкриваємо центри в усіх регіонах фактично України, ця мережа безсумнівно надасть змогу максимально людям, усі, хто, можливо, ще сумнівається, все ж таки прийти, задати питання і пошукати себе в Збройних Силах. Ви кажете, що активно відкриваються центри, а які критерії у вас по відкриттю нових центрів, як ви визначаєте, де вони найпотрібніші? Насправді процес комунікації зараз йде фактично з усіма регіонами, з усіма регіонами, органами місцевого самоврядування, тому що обрана модель, як ви бачите, це ЦНАП. ЦНАП – це безпосередньо він знаходиться у підпорядкуванні органів місцевого самоврядування. Відповідно, ми звертаємося з ініціативою, далі відбувається комунікація і підготовка людей, підготовка приміщення. І таким чином ми рухаємося по Україні. Фактично це і є критерієм. Головний критерій, звісно, що це має бути місце, де є потік людей, тобто це має бути живе місце. Ось, і звичайно, що місто, де відкривається такий центр, це має бути не маленьке місто. Там ми виходимо в першу чергу, це обласний центр і потім великі міста у відповідних регіонах. Що ж, зрозуміло, дякуємо за інформацію. Олексій Бежевець, уповноважений представник Міноборони з питань рекрутингу, був з нами на зв'язку.